Запорізький Євромайдан сформувався навколо місцевого патріотичного кістяка набагато раніше київського і був антикорупційним за своєю направленістю, розповів його організатор Ігор Артюшенко. Був у нас тоді «Смотрящий Анісіма», в якого якраз підприємці, патріоти вимагали прибрати і зупинити ту масштабну корупцію команди Януковича. Тому що восени, це ще був жовтень місяць, почали публічно збиратись люди, вимагати змін. І вже коли в Києві почалась риторика проєвропейська, через те, що Янукович зрадив і не підписав угоду про асоціацію, вже тоді якби на фоні цього кістяка антикорупційного і сформувався Запорізький Майдан. Ми, як представники бізнес-асоціації, Ірина Лех, я та Тая Мельниченко виступили тоді проти Анісімова. Ми почали потроху об'єднувати людей і підіймати їх на протистояння проти діючої влади. Ще раз кажу, це був голова Запорізької облдержадміністрації і керівник Запорізької міської ради. Перші, хто приєднався, це була Євромолодь. Катя Короченко, Юлія Новицька. Ми тоді підтримали їх в їх напрямку до приєднання до євроінтеграції. Вони підтримали нас. Вранці 26 січня люди з різними політичними поглядами – юристи, підприємці, журналісти, студенти, викладачі вишів, загалом 10 тисяч запоріжців – прийшли до будівлі облдержадміністрації з метою висловити свою недовіру діючій владі. І хоча учасників запорізького спротиву насильно розігнали, люди виходили на Майдан і в наступні дні, аби продемонструвати свою незламність, підкреслив Ігор Артюшенко. Ти знаєте, для мене не менш важливе саме 27 число. Тому що ми тоді, коли все воно вже якби було знищено, розбито, деморалізовано, прийшли сигнали постійно, що з лікарень, то кого відвезли в райвідділки. І було розуміння чітке, що якщо ми не вийдемо наступного дня, то все буде втрачено. У насильницькому розгоні Запорізького майдану 26 січня 2014 року зловживанні владою та організації масових заворушень звинувачується колишній керівник Запорізької міліції Володимир Серба. Правоохоронці тривалий час не могли вручити йому повідомлення про підозру у скоєнні злочину через те, що він втік. Звинувачувальний акт був переданий в Орджонікідзевський районний суд Запоріжжя у порядку заочного засудження. Судовий процес розтягнувся майже на 7 років. Дуже складна процедура заочного засудження людини через неявку до суду прокурорів Запорізької прокуратури. Справа затягнулася і у суді Шалагінової припинилися повноваження. Тому ця справа знову пішла на поколу. А рік тому справу обвинуваченого Володимира Серби передали до Жовтневого районного суду Запоріжжя, де процес розпочався з нуля. І на 7-му році розслідування справа залишається на підготовчій стадії. З того часу дехто з потерпілих вже помер. Торік восени не стало одного з активних учасників Запорізького майдану Анатолія Кулініча. Буде довго-довго слухатися, поки не викличуть усіх учасників провадження. Дехто вже помер? Так. Із потерпілих? Так. Скільки залишилося ще потерпілих? Більше 20. У Серби з'явився адвокат, новий, на платній основі. І я так знову-таки хочу сказати, що через недолугість законодавства ми не зможемо без присутності обвинуваченого на суді або очно, або в режимі відеоконференції з'ясувати саме думку обвинуваченого Серби, хто ж його насправді адвокат. Все дуже добре розслідується по гарячим слідам. Якщо перші оці от там місяць-два, рік втрачено, то потім нищаться докази, люди переходять на інші там якісь посади, виникають якісь, можливо, інші політичні домовленості, якісь ще речі відбуваються, і тому воно навмисно затягується в часі. І це стосується і розслідувань щодо подій в місті Києві, і так само і щодо подій в місті Запоріжжі. Тому основну провину вкладаю якраз на тих очільників, в першу чергу прокуратури, які одразу зайшли після Революції Гідності. Втім, адміністративну та політичну відповідальність тодішні посадовці все ж понесли. Всі вони втратили керівні посади і можливість повернутися в публічний простір Запоріжжя та України, підкреслив Ігор Артюшенко. Ольга Ларіонова, Володимир Герасін. Новини на Суспільному. Запоріжжя.